Пішли. Доброго дня, шановні читачі! Вас вітає бібліотека імені Павла Тичини. І сьогодні наш співрозмовник Павло Коробчук, письменник, журналіст і музикант. Доброго дня, Павле! Доброго дня, вітаю всіх! Ну, будь ласка, вам надаємо слово. Розкажіть, як все почалося, як почали писати? Можете почати з дитинства. Добре, добре. Всю біографію можу розповісти. Почати можна з дитинства. Я багато читав літератури в дитинстві. У мене тато письменник, і він мені підсовував правильні книжки, як йому здавалось правильні, і вони виявлялись правильними на той період віку. Ну, відповідно, якісь супернаукові книжки в 10 років не прочитаєш. Тато приблизно підбирав потрібну книжку під потрібний от вік. Там 10, 12, 14, 16. Він знав, яку краще книжку підказати мені. Не обов'язково там, на, читай, бери. А ось він викладав там, ну, не викладав, показував, є така книжка, є така, є така. І мене щось зацікавлювало, він щось розповідав про них, і я, відповідно, читав. Бо в нас вдома велика досить бібліотека, ну, більше тисячі книжок, може, не знаю, півтори. Дуже показово для інтелігентної родини, да. Так. Ось, і з дитинства мене ось, власне, зацікавило це читання, і мені захотілося спробувати просто написати щось. І це були навіть не вірші, перша спроба, це було враження чи то від Гулівера, чи то від Острова Скарбів. Тобто це дуже в ранньому віці відбулося, так? Це було десь 10 років мені, може 9, десь так. Ну, я пам'ятаю цю спробу мою, мені захотілося написати повість, якусь велику розлогу, але цього дитячого запалу, такої бадьорості вистачило на півтори сторіночки. Ну, це вже твір для такої маленької. Та, але це був ніби початок твору. Тобто там головні герої висадились на безлюдному острові, але що з ними далі було, невідомо, тому що якось не вистачило пориву далі. Але оцю сцену, де вони висаджуються, і там навіть ще песик був з ними, цю я встиг написати, а потім, ну, натхнення не вистачило, такої спеки в голові. Ось, а потім через рік-півтора я почав активно писати, активно вчитися на гітарі грати. Роки так 12-13, і паралельно з вивченням різних пісень я просто почав, ну, там якісь спроби були з написання теж своїх власних пісень. І я дуже багато робив пісень з якихось таких підліткових, теж незрозумілих, під 4 акорди, але багато, дуже багато. Там на день я міг написати 3 пісні, собі сидячи в кімнаті. І там через рік такого і писанини пісенної, скажімо так, мене більше почало цікавити заглиблення структурою тексту, структурою рядків, строф, римування, більше роботи з деталізацією тексту, тексти робити я намагався не досить стандартні, бо музична пісенна лірика, вона має певні стандарти, які мені хотілося там зруйнувати, розбурхати. І це, ну, такий, мене заглибило трошки в написання поетичних текстів, які теж були такі недолугі трохи, стартові, скажімо так, початкові. А хто ж були перші слухачі ваші? Хто це були? Перші шанувальники, слухачі, аудиторія, друзі, мабуть? Батьки, друзі, однокласники. Ну, але це було, скажімо так,
Вірші я не читав, ну, отак, вголос, публічно. Я їх іноді там показував, ну, інші люди читали самі з паперу, бо я якось так трошечки чи соромився, чи що. Там пісні я горланив і не боявся співати, а перший вірш вголос я взагалі пам'ятаю, я прочитав аж в 19, напевно, років. Тобто зовсім не читав вголос. Та, і мені, я пам'ятаю, це було, коли я отримав премію Смолоскипу в 19 років, і вже там книжку мені мали за неї видати, це було друге місце, яке автоматично дає тобі можливість видати книжку, і відповідно ти вже стаєш серйозним автором з власною книжкою. І вже після вручення нагород в Смолоскипі, в Ірпіні я читав вперше вірш. І перепрошую, мені... що з інтернетом було? І в Ірпіні я вперше читав вірш, я пам'ятаю, він називався «100 років вагітності». Ну такий вірш досить, та, вірш досить серйозний. Та, він такий довгий, розлогий. Трохи а пам'ятаєте зараз його? Ну, можете зачитати? Ні, не пам'ятаю. А, в мене є з собою він. А ну зачитайте, слухайте, ну це цікаво, така назва, таку тему взяли. Ну, якось так. Зараз він десь тут буде. І одним словом, вірш серйозний, я якось довго, роками, скажімо так, готувався прочитати вперше на публіці вірші. І готувався, морально налаштовувався, але прочитав назву вірша на публіку. 100 років вагітності, і всі засміялися. А я аж розчервонівся, бо вірш серйозний. Назва зрозуміла, може якийсь такий усмішку викликати, але я не хотів цією назвою викликати сміх, а хотів налаштувати на серйозний тон. І я розумію, що якось вже не вдається передати правильно настрій вірша. І я сказав тоді, не смійтесь. Прочитав назву, і перед прочитанням вже самого вірша кажу, не смійтесь. Ну, менше з тим, я тоді його прочитав, як зараз пам'ятаю. І так, це зі збірки «Наше небо», ось тут перша моя збірка тоді вийшла, видавництво «Смолоскип». Ну і вірш такий герметичний, трохи загадковий. «100 років вагітності» називається, так. І тут ще багато гри слів, ну менше з тим, я його спробую прочитати зараз. Давайте. Так, «100 років вагітності». Пляцки думок, стремена душ, осіння клініка скорботи, усе зжужмане у 8 степах, в вітрах, сомнамбулярні скоморохи на очах, горбатий сум, щербатий плач, понурі плащаниці днів, плащаниця не плахта, не спідниця, плащ. У бутлі кожен зустрічний крейдує водяні кола, ніби, колесоване життя, колесоподібне. Здавалося, надірвою вовтузи гумові, та поезія – це ланцюг крилатий, листопад волоцюг слів сповідальних, усе зжужмане у 8 листках, словах, долоня скрегоче по скляному дну, у бутлі незатишно, млосно, під плащами у зустрічних гілки принишклі, кола замерзлі, слова дошептані. 100 років вагітності, 10 пальців недоумковатості, 1 хрест перевтілення. Ось такий в'язкий вірш досить виходив. Дуже глибокий зміст. Дуже. Так, ось, це зі збірочки «Наше небо». Ну, власне, і як я до неї дійшов тоді, після того, як я там активну стадію написання музики якось завершив, напевно, бо ми, у нас ще в школі був музичний гурт, 10-класники організували
ну, ми, точніше, організували свій рок-гурт. Це був 99-й чи 2000-й рік. Ми потім виступили на відборі «Червоної рути» в Будинку культури в Луцьку, я з Луцька. І, ну, такі діти, по суті, але нас там дуже гарно сприйняли. І після того я більше заглибився в... Ну, бо в написанні віршів, бо якось стадія музична завершилась, ми не бачили, куди далі нам розвиватися, бо ми і так виступили на відборі. Або не було просто лідера, який би згуртував на той час дітей, ну, і повів за собою, да? Правда? Так. Так, і ми знали, що просто там після школи будемо поступати в різні міста. У Львів, хто в Львів, хто в Київ, хтось залишиться в Луцьку. Тобто приблизно знали, що далі шляху не буде. І я дуже сильно заглибився в написання віршів і прям дуже багато писав віршів. В хороших, нехороших якихось. Ну і вперше я насправді відчув, що таке вже щось серйозне більш-менш виходить десь в 17 років. І коли я це відчув, ну і сам відчув, і мені там тато сказав, що ой, таке щось уже серйозне виходить. Це не і, там, і, та. Друзі теж казали, то я прямо заглибився дуже сильно. Ой, я там тижнями не вилазив з написання віршів. Ну, це була і практика така внутрішня, багато що з того відсіялось. Але ось зрештою там за 2 роки скомпонувалася збірка, яку я подав на смолоскип і переміг відразу практично. Ось. Тобто це такий був шлях до першої книжки, можна так. Супер. Ну, бачите, все-таки я вважаю, що це батько от вас хвалив, слухав, і дуже, ну, це взагалі дуже класно, коли батьки хвалять дітей, правда? І підтримують. Так. Бо є різні методи там виховання, є якось і нагаєм, і пряником. Тато був дуже м'яким в цьому всьому, в підказуванні, в долученні до літератури. Так. Навіть там не настанов, по суті, я ніколи і не відчував. Тобто це все було природньо, дуже м'яко. І, ну, відповідно, я... А? Просто вашим другом, правда? Як так? Ну так, по суті так. І відповідно мені здавалося все дитинство, що у всіх дітей є така або подібна там бібліотека книг, у всіх є стільки книжок і всі стільки читають. Тобто це було природньо для мене. Це було природньо, так. Да. Тоді я, далеко не відходячи від цієї теми, далі ми будемо говорити про вашу хвою, але скажіть, будь ласка, зараз таку коротеньку пораду батькам. Ну, як залучити цих сучасних дітей до читання? Ну, зараз інтернет, стільки ігор. Ну, як їх от засадити за читання? Як зацікавити? Так. Є різні методи. Я би радив зацікавлювати дітей, якщо вони не цікавляться, ну, взагалі, наприклад, зараз літературою. На жаль, не цікавляться. Або якщо їм просто дати книжку і, ну, казати читати, то це слабо діє. Напевно, треба через якісь інтерактивні речі спонукати до читання через... якісь аудіокниги через посередництво якихось інших методів, там якась гра, якісь аудіокнижки, не знаю, рок-гурти там наспівують класичні твори, наприклад. Казати, що це там рок-гурт наспівав, і ось тобі книжка, ось ти читай автора, який це написав. І, ну, дуже багато таких інтерактивних, в ігровій манері, напевно, треба долучати до читання. Або можна подивитися, яка культура, я не прихильник там Гаррі Поттера, ну, в сенсі, я його не читав, на жаль, чи на щастя. Якось мене ця хвиля оминула, ну, обнула одним словом. І, але я стежу, як обростає Гаррі Поттер не книжковими
активностями, це з конструктора якісь там замки будують, це так само ігри, це якісь монополії про гаррі-поттерські робляться. Тобто навколо Гаррі-Поттера витворюється якась така міф і додаткова база, не текстова, не книжкова база, яка спонукає і допомагає долучитися до читання. Так що читайте Гаррі Поттера, хоч я, на жаль, ще руки не дійшли. Ось. І Гаррі Поттер – це як приклад, як можна працювати практично з усіма іншими книжками. Угу. Розуміло. Дякую вам за такі поради, тому що, я ж кажу, діти зараз не хочуть вони читати, а читання – це ж можливість говорити і писати грамотно. Так. А це проблема зараз. Та взагалі, я от давно думав, що по суті глобально, чим людина займається і в дорослому віці, і впродовж всього життя, чим всі люди займаються, це що дозволяє розвинутися і бути там успішнішим, наприклад. Це теж просто вміння говорити, говоріння і читання. А для цього треба читати багато. Це тут поколу, це пов'язане. Так, це пов'язані речі. І по суті, якщо задуматись, якщо це не якась вузько, така професія, тобто гуманітарні професії, вони всі базуються над ось цими двома простими, здавалося б, речами. Говорити, читати. Але насправді це теж треба розвивати в собі ці навики. І це дозволить бути... рухатись вперед і вверх. І бути успішними по життю, да. Це так. Да. Це, на жаль, такі речі, але діти зараз, я ж кажу, не розуміють. На жаль, зараз заполонили мобільні телефони, і діти просто до них прив'язані. І так. Дуже важко. Я теж читаю літературу, і не тільки з паперову, але в електронному вигляді. Я просто з телефону часто читаю книжки. Коли менше часу там, то переважно з телефону і читаю. Тобто це теж нормально. Будь-який спосіб, гаджет, в якому ти продовжуєш читання, це вже добре. Це вже добре. Хоча є така річ, напевно, як паперова книжка, вона дає, це якийсь архетипна річ на рівні такого сприйняття. Коли ти береш книжку, то тобі здається, що ти долучаєшся там до пам'яті століть, до традицій, до глибини віків, що ти автоматично стаєш уже мудрішим, по-перше. А по-друге, вона, книжка дає цілісний зріз на певну тему, якщо це, наприклад, нон-фікшн, не художня література. І вона дає об'ємний зріз. Це не десь там в Телеграмі чи в якихось новинах насмикано трошки. Книжка – це окремий цілісний продукт, який дозволяє в темі певній розібратися дуже добре. І цим вона ще добра. І саме паперова книжка, як на мене, перемагає в електронної книжки в цьому розумінні. Бо електронна книжка мною особисто не дуже сприймається як цілісний продукт. Це сторінку перегорнув, вона сприймається трошки в контексті іншого інтернету, який десь переслідує кожну людину. А паперова книжка, вона якось сприймається прям цілісно із глибини віків. Згодна, да, так, повністю з вами згодна, і це так і є. Скажіть, будь ласка, ближче тепер до хвої. Як виникла ідея написання, розкажіть, як робили дизайн книги, все-все-все, давайте. Так, про хвою книжку розповім. Як у мене, це у мене шоста поетична збірка. От наразі остання, і як я зазвичай підходжу до розуміння, що десь вже вимальовується книжка. Це приблизно 20-30 віршів, які
ну, об'єднані або однією темою, або кількома якимись ключовими образами, які десь з'являються в тому чи в тих чи інших віршах. Наприклад, колись це могло бути місто, асфальт, урбанізм якийсь, там через рік-два в основному це пишеться про океан, про цей простір його, про хвилі, берег. Потім ловиш себе на думці, що останній рік в тебе там в п'яти віршах зустрічалося слово «хвоя» або щось про, про дерева, про ліс, в якому ти блукаєш. І ось я в певний момент зрозумів, що в мене вимальовується там 20-30 віршів, в яких є ось така, ну, десь згадка про, про дерева. І я зрозумів, що можна працювати в цьому напрямку, якщо буде, якщо готувати наступну книжку віршів, то її об'єднати, пронизати такою над ідеєю або червоною ниточкою. Це хвойні, ну, тема хвої, тема лісу. Ліс, в моєму розумінні, в контексті цієї книжки, це як такий синонім слова мудрість. Ліс, хвоя дорівнює мудрість. Ось. І я почав працювати вже в такому, ну, цілеспрямовано над написанням книжки. Тут є 100 віршів взагалі. 99 чи 100? Так, до речі, тут є таких кілька елементів цікавих. Ну, це вже я надумав наприкінці написання книжки. Так, тут є 99 віршів, справді. Ви правильно підмітили. Тому що за замислом читач, який прочитує ці 99 віршів, він наприкінці і стає цим сотим віршем, якого там не вистачало для цілісності. Тобто цілісність книжки без читача не повна, її немає. От 99 віршів плюс читач – це є повний цілісний, цілісна книжка. І наприкінці, коли вже було погоджено з видавництвом «Старого Лева» про вихід книжки, саме в видавництві «Старого Лева» вийшла «Хвоя», ми зустрілися з художницею Дариною Бабченко, вона з Криму. І про дизайн. Вона ілюстраторка, і це був такий теж дуже гарна, дуже цікава зустріч, мені запам'яталася, тому що, окей, ми домовилися, що це буде хвоя, що це там має бути приблизно там 10-12 ілюстрацій, хоча я не пам'ятаю, тут здається 8. І вона принесла на нашу зустріч ось такий стос аркушів. Великий, це там навіть не А4 були, а може 3. І цей стос аркушів був поділений на три частини. Одна частина – це був червоний колір, одна – зелений і одна, здається, фіолетовий. Але не просто всі зелений, всі червоний і фіолетовий, а це були такі супер напівтони. Тобто весь аркуш був розмальований тільки одним тоном, і Даша такий, ну, я приходжу на зустріч, вона каже, давай вибирати цей супер напівтон, який буде пасувати до книжки. Я кажу, вау, давай. Ну, і ми так, вона листок за листком гортала, і ми там зупинилися на якихось, на трьох кольорах, які, власне, і потім є в збірці зелений. Тут я на різних презентаціях, не знаю, чи добре видно, різні люди кажуть, який колір, і я питаю, який колір, дехто каже пурпуровий, там, дехто каже бурячковий, дехто каже малиновий, дехто каже просто там, ну, якийсь рожевий чи щось таке, фіолетовий. І, ну, дуже-дуже багато варіантів було. Українською пурпуровий, правильно? Так. Ну, я просто не дуже в кольорах розбираюсь, ну, як і там чоловіки, напевно. Для мене 7 кольорів – це вже забагато. Ось, і
І відповідно, оскільки книжка мала бути про хвою, назва «Хвоя», то Даша так само, Дарина так само опрацювала внутрішнє наповнення. Це я зараз знову про дизайн. Тут на обкладинці, на внутрішній стороні обкладинці, тут ніби кора, а я не знаю, да, напевно, видно. Кора, дерева, тобто і сама книжка як дерево всередині. І тут у одному вірші є описано про те, як ліричний герой виходить з поїзда, йде в ліс, обнімати дерева. Тобто це теж перегукується з обкладинкою і так далі. І чому він іде обнімати дерева? Перепрошую. Обнімати дерева – це як нестача чогось близького, напевно. Ну, тому що поїзд, подорожі з міста в місто трошки втомлюють. І нестача близькості, по-перше. А по-друге, ну, єднання з природою. Цей, отримати якусь енергію від природи. Енергію отримати, та-та-та, насититися. Ось, і тут є так само всередині багато ілюстрацій, які зроблені. От ще одненьку покажу. Ага. Там як відбиток пальця, на якому дрібні такі хвоїнки зображені. Ну, одним словом, над дизайном попрацьовано добре, я думаю. І дуже професійно. Так, і хвоя, хвоя як легені, тобто дві такі хвойні дерева, але перевернуті верх дном, це як легені. Ось, і загалом це про дизайн. Ну і про створення книжки, в принципі, я теж розповів, як це все робилось. І наприкінці, після всього основного тексту, я ще вирішив додати 20 віршів з попередніх книжок. Це там по 3-4 вірші з попередніх книжок. Ну, як таке вибране невеличке. Я назвав це все «Павлеонтологія». Не «Палеонтологія», а додав одну букву, і це є... Так, а ви маєте, да, я помітила, ви так додаєте. Так, гра слів, гра трошки, гра букв є така присутня. Ось, і... ось, тобто це про книжку «Хвоя», і вона вийшла в 2017 році. Я дуже багато об'їздив з нею, там десь 20-30 презентацій було в різних містах і на багатьох фестивалях. Одним словом, дуже-дуже вона така наїжджена по всій Україні. Ось, і там вона потрапила в шорт-лист премії «Літакцент». В тому році чомусь нікому не дали перемогу. І вона отримала літературну премію імені Бориса Нечерди. І, ну, тобто, така, з медалями, можна тут повісити дві медальки. Ось. А скажіть, отримали цю премію, як ви себе відчули? Для вас от якась висота, так, певна? Так, це було приємно дуже, тому що я дуже люблю вірші і творчість Нечерди. Він з Одеси, і я часто дуже в останні роки буваю в Одесі, рік по 5-6 разів, і дуже техніка мені його подобається, як він римує, як він будував катрени свої, строфи. Одним словом, дуже приємно було. В нас тут є одне питання від наших читачів. Значить, читачка запитує: ви говорили, що письменник — дизайнер мови. Опишіть себе, який ви дизайнер? От як ви себе оцінюєте? Пам'ятаєте, да, колись в якомусь інтерв'ю ви говорили, що письменник — це дизайнер? Ну, конкретно цієї фрази не пам'ятаю, але швидше за все я і міг сказати, тобто я погоджуюся з цим виразом. Тому що, от я вже сьогодні говорив, що всі люди вміють говорити, всі люди вміють писати от ручкою. Всі 99% людей вміють писати. Але це можна так само порівняти з наприклад, з якимись, ну, грубо кажучи, з будь-якою іншим видом діяльності, де є професійно це робиться і де є просто як навик природній практично.
скажімо, ходити. Всі люди вміють ходити, але є навіть олімпійський вид спорту, спортивна ходьба. Тобто люди спеціально вчаться ходити там дуже швидко або бігати. І так само з так само будь-який письменник не просто пише, як всі вміють писати, а він трошки от дизайнує мову. Ну, якщо вже говорити про цей вираз, який я говорив, тобто письменник займається дизайном мови. Йосиф Бродський писав, що мова – це інструмент письменника будь-якого. І це, ну, це правда. Це, якщо навіть там це як афоризм сприймати, але я теж сприймаю, що це як інструмент просто створення літератури. Там як ручка – це інструмент для писання, як, не знаю, автомобіль – інструмент для подолання дистанції. Так само мова є просто інструментом, ось який в тобі сидить і в тобі знаходиться, ти ним користуєшся. І в цьому є невеличка проблема. Професійна деформація, чи як сказати. Як, наприклад, іноді, ну, в акторів є профдеформація, коли вони там заграються і в своєму житті якось грають роль. Ну, там, вийшов на вулицю погуляти, поспілкувався з собачко вигуляти, спілкуєшся з сусідом, і ти помічаєш, якщо є типу професійний актор, ти помічаєш, що ти якось граєш. Тобто забагато з'являється іноді в житті того, що чим ти, скажімо, там, чи заробляєш на життя, чи чим ти професійно володієш. Там боксерам забороняють кулаки боксерів прирівнюються до холодної зброї. Прям це в судових справах там записується, якщо якийсь професійний боксер десь там побився, то це ніби він зробив холодною зброєю. І так само письменники. Від письменників, відповідно, і вимагають якогось доскональнішого володіння мовою, використання мови і, напевно, кращого підбору слів. І в мене є якась невеличка така проблема, я там останні роки помічаю, я іноді запинаюся, тому що знаю, що слово, яке я зараз хочу сказати, є не ідеальним в цю секунду для промовляння. А і відповідно мозок ще кілька наносекунд знаходить краще слово, правильніше. Там якісь замість, наприклад, слова пам'ять, він шукає слово архетип, і це займає ще трошки часу. Це так само, як на письмі. Ну, книжку ми пишемо, і бувають там сцени якісь, якщо це прозові сцени, буває, що тебе несе, і ти просто не можеш встигнути за думкою, і пишеш, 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 пишеш. А якщо це вірш, там на паузах він твориться. Якісь речі ти викреслюєш, якісь речі додаєш, десь зупиняєшся, краще обдумати ритм, історію, як краще подати. Ось, і в цьому полягає дизайн письменника як мови, дизайн мови. Це так можна приблизно сказати. Ясно, ясно. Ну, це говорить про те, просто що ви над собою працюєте і якби вдосконалюєте себе як мовець, як оратор, це нормально. Скажіть, будь ласка, ваша аудиторія от сучасна, яка вона? Опишіть, які вони? Які вони ці молоді люди, ці шанувальники? Як ви їх зараз оцінюєте? Після Майдану, після цих всіх подій, от які вони? Хочете, можете спочатку розказати, от які вони були до Майдану чи на Майдані, і потім як вони змінилися? Ну, Київ, кияни, ви зрозуміли, так? Що я маю на увазі? Так. Ну,
моєму розумінні, насправді там аудиторія, читачі, вони не залежать, ну, від мене, чи не я формую якось читацьку свою аудиторію, а самі читачі, якщо вони літературою цікавляться, про них вже можна сказати певні речі. Що оскільки там людина цікавиться літературою, вона є, вона тягнеться там до високого, вона цікавиться чимось, ну, от чимось тим, що може не цікавляться тим, хто просто дивляться серіали, і цей весь культурний, і це весь культурний їхнє надбання, наприклад. Це люди, які цікавляться і історією, оскільки книжка це дуже часто не лише новинки, а це вже треба, ну не треба, а література має великий історичний пласт. Це там і від Петрарки, якщо про поезію говорити. Це велика мандрівка книжка взагалі. Так, це мандрівка в історію, в різні історичні і культури, і в цивілізації. Тобто це і частково люди, які просто глибше дивляться на дійсність. І це теж дуже добре. І коли я там комусь раджу читати, читайте книжки, бо це вас заглиблює. Ви бачите не життя не ось так лінійно, а от так, як дерево якесь. Ось. Тобто про читачів, як про конкретно про моїх там якихось людей, які прикріплені до мене і чекають якогось конкретного мого вірша, я б так не говорив, але от можна просто охарактеризувати людей, які просто цікавляться літературою і поезією, зокрема. А чи змінилось чи змінилось після Майдану сприйняття? Ну, я б сказав, що не сильно змінилось, тому що люди, які читають літературу, вони вільні. І незалежно від того, є Майдан чи нема Майдану. Ось так. Але на фестивалях, ну просто на фестивалях, напевно, стало ще більше людей, але це не залежить від зацікавленості читання. Це залежить від того, що просто фестивальний рух розвивається, і на нього на фестивалі люди приходять активніше і частіше. І ось. Саме молодь, правда? І люди молодь. Молодь дуже багато приходить. Ну, в основному, дуже. Справді, приходить молодь на фестивалі, і всім раджу теж приходьте на фестивалі, там, в своїх містах. Там дуже цікаві. Це не тільки, ну, тому що, що таке фестиваль? Це не тільки прийти послухати автора якогось, чи там гурт. Це спілкуватися з подібними собі людьми. Це знайомитися. Та знайомитись, спілкуватися, якісь спільні точки знаходити і однодумців знаходити. Тобто це соціалізація додаткова. Так, згодна з вами. Так, і в нас тут є ще таке цікаве запитання від нашої читачки. Скажіть, будь ласка, аби не Майдан, от про що ви, може, писали, як ви гадаєте? От якби не оцей такий бурхливий всплеск. Угу. Про що ви могли писати ще? Які у вас ще теми от кавлять і болять там? Мене цікавить музика. Музика? Ну, я сам займаюся музикою, дуже багато граю на барабанах і електронних. Це група, так? Так. Ну, останні місяці, там місяці 4 в зв'язку з карантином ми не граємо. Але я там переклинився на електронну музику написання. Тобто це музика. І я насправді дуже цікавлюся різними видами спорту. Не тільки там займаюся ними, а просто, ну, стежу за великим тенісом, стежу за футболом. Найбільше, ну, і взагалі цікавлюся в різних видах спорту, чомусь не зимових, ну, але це вже деталі. Ось, і там різних пінг-понг, бігаю іноді, там якісь
спорт, ну, одним словом, спорт там. Активна людина. Так, тобто можна було б писати, якби не було Майдану, наприклад, щось про... про спорт? Про бігання і паралельно грання на фортепіано. Якийсь біг, забіг з фортепіано, наприклад. Зрозуміло. Зрозуміло. Ось. Ну і ну ще там з темою моїх зацікавлень, чи як це сказати, історії є теж. Оце останніми роками все більше нахлинує на мене оця хвиля. Просто різні історичні цивілізації, різні історичні періоди. Ну, просто я просто залпом поки що читаю. Про все, що потрапляє. Тобто зараз спеціалізація, я не можу там сказати, що я, наприклад, вузькопрофільно дуже заглибився в Римську імперію, наприклад, чи в якихось в Хамурапі царя. Просто будь-якими цивілізаціями. Ось. Так, а скажіть, будь ласка, що для вас головніше, проза чи вірші? От що являється, ну, я не знаю, проза королеви чи вірші? От. Ну, я трошки легше себе почуваю в поезії. Поезії все-таки. Напевно, це пов'язано з тим, що просто я більше в ній часу проводжу в процесах написання поезії. Більше в ній часу, більше, ну, просто більше до неї докладався. Але з останні роки, наприклад, все трошки більше прози стає, і це нормально. Я не цураюся, якщо надходить проза якась. Ось, тобто, це такий баланс у мене є між тим і тим. Для, якщо з точки зору там не для мене особисто, то все-таки я бачу, що проза в останні там 10 років, 15 років якось навіть перемагає поезію в розумінні, що це вершина творчості, літературної вершина роботи зі словом. Це так в моєму баченні, там, так в нашому суспільстві, культурному середовищі більш-менш так сприймається. Здавалося, в 20 столітті поезія це була там вершечок, вишенька на всьому цьому торті. А в останні роки, здається, трошки змінилося сприйняття. Ну, ось. Зрозуміло. Тут таке питання є від нашого читача. Хто ваш улюблений письменник? Зараз і в дитинстві хто був улюблений письменник? Ким зачитувалися? І зараз читаєте ж, мабуть, теж от яких авторів? Та, зараз я читаю з художньої літератури, це Арундаті Рой, наприклад. Ну, це та книжка конкретно, яку я зараз читаю. І позавчора читав Еліс Манро, це Нобелівська лауреатка канадійська. Здається, канадійська, не американська, так. Кадзуо Ішігуро. Це, от, напевно, Кадзуо Ішігуро, це таке найсильніше враження там останнього року, півтора. Його стиль написання, він дуже легкий. Угу. І водночас він так заволікає, і ти вже опиняєшся в цьому потоці тексту, і він дуже м'яко передає. Ну, не знаю, це дуже такий класний стиль. В нього нема кострубатостей зовсім, а він дуже плавно несе тебе з однієї точки тексту в іншу точку тексту. І нібито це написано просто. Якщо взяти те речення, але отак в об'ємно, абзац, сторінка, і це дуже глибоко дихальний такий автор. Ось, тобто його, наприклад, порадити можу. Це якщо художня література. В дитинстві там теж було дуже багато. Окей, найсильнішим враженням від, це вже був підлітковий вік,
Напевно, найсильнішим враженням був Юрій Іздрик. Як не дивно. Це твір «Острів Кирика». А, ні, стоп, Воцик. «Острів Кирика» пізніше я читав. Це був Воцик, і це я його, здається, прочитав в 15 років. І це був дуже складний текст, як на той час. І зараз я його переглядаю, він дуже грузький такий. Але це тоді мене просто пошматувало на кілька днів. Я не розумів, невже так можна писати, невже з мовою можна робити такі речі, так і перетворювати, і деформувати, і потім структурувати. Тобто, ну, це такий був на некріпкий мозок читацький, накинулось тоді такий супертвір. І в такому віці, 15-20 років, справді людина дуже сильно сприймає художню літературу, вона, ну, не тільки художню літературу, а будь-які такі гострі речі, які на її життєвому шляху трапляються. Там я знаю, що мого тата вразив колись твір «Степовий вовк» Германа Гесе, і це взагалі твір, який дуже багатьох, от в такому десь там 16-17-18-19, дуже правильно лягає на той рівень розвитку, склад мислення людини. Ось. А улюблений, якщо говорити про улюблених авторів, напевно, це буде Маркес. Ось. Я дуже багато його романів прочитав і досі буду казати, стверджувати, що це Маркес. Хай буде він. Ось. Так, скажіть, будь ласка, ще таке запитання, хто ваші найперші читачі і критики? Чи вносите правки за їхніми зауваженнями? Так, останні багато років, вже років 4, насправді, якщо я пишу якийсь вірш, я його не відкладаю взагалі в довгу шухляду, я його відразу розміщую в Фейсбуці. Ось, дивіться, так? Ну, та, дивіться. Потім якісь елементи буквально такі крихітні іноді змінюються, або помарка якась сталася, або щось. Але я так не раджу робити там авторам, які починають, які початківці. Я думаю, що все-таки твір має трошки відлежатись. Я думаю, що його краще би, якби оцінили кілька друзів, або навіть недругів, тому що недруги охочіше висловляться з приводу такої реальної якоїсь... Справедливо. Та, справедливіше. Навіть якщо там будуть якісь занадто сильні зауваження, то, ну, все рівно цей баланс буде дотримано між похвалами і критикою. І, тобто, я все-таки раджу давати кільком довіреним особам, скажімо так, яким ви довіряєте, які раціонально досить підійдуть до критики творів. Ось, а я викладаю в Фейсбук, я якось вже берега не бачу. Безстрашно це роблю. Вже не боїтеся ніякої критики, вже себе впевнено почуваєте, так? Так, ну, з приводу мені, ну, добре. Ні, кажіть. Ну, якщо це оповідання, якщо це коротка проза, ну, я відповідно в Фейсбук це чи десь в соцмережі не викладеш, то я кидаю 3-4 своїм людям знайомим, які, ну, просто радять, що б вони змінили, як вони бачать цей момент. І я прислухаюся до цього. Майже завжди є такі якісь раціональні зауваження, це дуже добре. Ось. Чудово, дякую вам. Так, ще є таке питання, зараз, секундочку. Так. Так, дуже пишаюся випускниками нашого університету, читаю зараз ваші оповідання. Це просто супер, настільки цікава форма і зміст. І просто чиста естетична насолода. Так, а ну розкажіть про свої оповідання. Знов таки ви перекрутили слово, не оповідання, а гоповідання. Розкажіть. Так. Є така книжка, у мене книжка оповідань, називається «Священна книга гоповідань».
Тому що це справді книжка про гопників, про цю субкультуру вуличну, таку напівбандитську, які там десь біля під'їздів і в темряві грабують бідних там якихось школярів чи щось таке, чи із серйозними. Я можу вчасно взяти, я перепрошую. Так, ще раз? Скажіть, будь ласка, за хронологію, який це проміжок часу? Це 90-ті? Ну, я так уточнюю. Так, якщо говорити про конкретно про цих гопників, то це, ну, образи головні якісь там відправні точки, відправні події сюжетні бралися з 90-х, справді. Хоча якщо глянути цілісно на цю книжку, не окремо як різні оповідання, то можна сказати, що це роман в новелах або в оповіданнях, тому що, по-перше, герої з самого початку до кінця книжки повністю змінюються. Вони з таких з найтупіших, найпримітивніших амеб. Ну, це такий досить жартівлива книжка. Вони перетворюються на... Вони виростають, і там йде період їхнього 17-літня, 20, 30, 40-ліття. І вони... Останнє оповідання – це про 70-літніх гопників, які, власне, стали такими мудрецями в житті. Ось. Тобто можна сказати, що це роман, тому що впродовж всіх оповідань одні ті самі три ключові герої. Це три брати, яких звали там Іван. Їх звали і раз, і два, і три, як у вальці. І тому що вони все життя дорослішують, тому що зміна персонажів йде. Але да, це про 90-ті і... я, до речі, покажу цю книгу. У вас є. Так. Це священна книга оповідань, там насіння, і нібито Адідас викладений в насінні. І ось ці три голі насінинки – це як символ цих трьох головних героїв-братів. Там з ними відбуваються різні перипетії, які іноді на голову не налазять, які в реальному житті би і не трапились ніколи. Але так складається, в них такі ситуації складаються. Там, ну, одним словом, кожне, здається, 11 оповідань, кожне оповідання – це якась історія з життя. І одне з оповідань, ось, наприклад, я зараз згадую, що... О, Боже мій, там... я відштовхнувся від фрази «А ви вмирали за любов?» Чи «Вмирав хтось за любов?» І там сюжет розгортається таким чином, що один з гопників знайомиться з дівчиною десь на вулиці, але їхні шляхи розбігаються, але він знаходить якийсь елемент її, ну, її одягу, здається, сережка випала з неї, з вуха. І він так облаштовує, що він був змушений війти, померти в летаргійний цей сон, потрапити на півдоби для того, щоб вона, ця дівчина, прийшла на те місце, де він мертвий лежить, звернула на нього увагу, і щоб, бо він її не міг знайти насправді, тобто він міг знайти її тільки так, щоб спонукати її прийти на певне місце, точніше в морг. Така ситуація. І вона приходить туди, і в той момент, знаючи, коли вона прийде, його колеги, його там якісь шамани виводять з цього сну, і він прокидається, і вони в цей час закохаються одне в одного. Тобто, чи вмирали ви за любов? Ось така історія. В реальному житті вона би ніколи не здійснилася, але, ну, я намагався так реалістичніше нам показати, викласти логічно сюжет, щоб людям здавалося, щоб читачу здавалося, що це все так і мало би статися. Ось, ну це одне з оповідань, наприклад. Ну, це класно, тому що дійсно от в такі тяжкі моменти ми дійсно перевіряємо наших коханих, наших... Так. Як вони насправді відносяться, тільки в так... тому що, ну, можна якось
стимулювати почуття, або навпаки, там, не знаю, його не показувати. А якщо от такий момент, от такий, да, от і тоді людина себе відкриває, от вона вже тоді справді показує свої почуття, правда? Йде до своєї мети прямо так, стопроцентно. Так, так, це дуже актуально, знову таки, для наших підлітків, тому що зараз, ну, ви бачите, вони теж сидять всі за телефонами, і в них теж сердечки, і привітання, і навіть побачення, мабуть, віртуально відбуваються, на жаль. Тому це дуже класний приклад, я вважаю, для наших підлітків, для нашої молоді. Так, скажіть, будь ласка, нам, які ваші майбутні плани, що плануєте? Що хочете написати? Або зіграти? Так. Ну, ось буквально в цьому місяці я випустив свій електронний альбом музичний, і, можливо, якісь концерти будуть, коли карантин закінчиться і десь. Тобто це такий музичний напрямок. І паралельно я неспішно, повільно працюю над відразу там над двома книжками. Ну, це буде книжка віршів. Я приблизно зараз тільки можу зрозуміти, от бачу, якою вона буде, тому що, ну, там ще половини немає, напевно, текстів, і я так неспішно до цього підходжу, акуратно, лагідно. І паралельно пишу ще книжку оповідань, і теж ще, можливо, навіть половини немає, тому що не хочеться себе якось затягувати в рамки, ну, сказати собі, що там написав. Сьогодні написав півоповідання, завтра. Такого немає. Така форма для мене актуальна тільки коли там пишеш роман, велику форму, тоді якось треба себе дисциплінувати для того, щоб, ну, системно підійти, щоб всі лінії сюжетні не загубилися, щоб вони були на місці, вчасно їх скеровувати в потрібне русло. Тому з оповіданнями я так акуратніше підходжу. Якась, якщо справжня ідея виникає, яку можна описувати, то я потім з нею трошки ходжу. Наприклад, зараз я пишу оповідання про сир. Ну, це так. Справді, про сир. Там історія на міжнародному рівні відбувається. Дівчина, яка зустрічається з хлопцем, спілкується просто в інтернеті, спілкується з одним з іноземців. Він їй пропонує надіслати такий круг сиру. Він це робить, але вона соромиться забрати цей сир з нової пошти чи, ну, з якоїсь. Але цьому іноземцю каже, що вона забрала цей сир. А наприкінці цей сир до нього повертається назад. Ну, і одним словом, там ці всі, головне, це як передати людські емоції цього іноземця, цієї дівчини, яка балансує між сиром і своїм хлопцем, і як їй бути, і емоції цього хлопця, і ще там є героїня, яка вирішує, як, ну, допомагає їй, порадниця, так би мовити, цієї головної героїні. Ну, одним словом, таке оповідання буде. Ідея вже є повна. Ось, головне розписувати і розуміти, як би поводилася людина в тій чи іншій ситуації, і як вивести цю людину в потрібну мені точку наприкінці. Ось, тобто це теж завдання письменника. Коли я пишу романи, в мене два романи зараз, то і в багатьох інших письменників, я знаю, є така проблема. Сюжет хоче сам піти туди, куди ти не плануєш. І, тобто якось автоматично пишеш діалог, чи якусь сцену, чи якось розвивається характер, і він прямує не туди зовсім. І це дуже важлива проблема, його повертати, робити крен назад, вертати в те потрібне русло сюжетне і в той його характер, який, ну, йому притаманний, щоб він не вилазив з цього, з притаманного собі характеру. Тобто це теж завдання письменника. Ось, далеко я вже пішов.
Ні, нормально, нормально. Скажіть, будь ласка, а що порадите от тому, хто починає писати, початківцям? От. Ну от так, давати кільком людям, які... Близьким людям, друзям. Близьким, але так, які би раціонально оцінювали досить вашу творчість, не боятися подаватися на різні конкурси, якщо є, тому що якась там авторитетний автор, критик, він побачить, під своїм кутом зору оцінить ці твори, як би це не було там чи погано, чи позитивно, але ну, це теж не остання інстанція, будь-який критик, це тільки його точка зору. Це ще професіонал, правда? Так, але це добре було би. Ось, і дуже багато треба читати, однозначно читати треба дуже багато, тому що є дві ну, такі позиції, як можна стати генієм або ну, дуже там видатним творцем. Це або ти нічого не читаєш, нікого не читаєш, нікого не знаєш, і сам якось власний стиль вибудовуєш, і ось його визнають там через 100 років, наприклад. Або ну, це в кожній ситуації по-різному буває. Не знаю, до таких можу там зарахувати Кафку чи Бруно Шульца. Ну, вони не були замкненими, вони читали, звісно, але ось їхній стиль на той час не був, скажімо так, глобально визнаним. І або можна іншим шляхом, все читаєш, якусь найкращу літературу, профільну, в якому в ту, в якій і ти будеш працювати, якщо це детективи, то ти детективи читаєте, і знаходити свою ось нішу з цього пласту, проявляти свій голос, знаходити свою нішу. І це працює в більшості випадках, наскільки я знаю. І є така думка поширена, що якісь там генії і видатні особистості все-таки визнаються прижиттєво більшість з них. Прямо практично всі там, ну крім Емілі Дікінсон, яку, здається, тоді її вірші практично ніхто за її життя не бачив, а через 20 років вона стала супер відома, і зараз вона просто класик американської літератури, і вона дуже класна, дуже класна. Але більшість, практично всі, 90-95% письменників свого часу, вони визнані іншими, ну, громадою мистецькою, літературною, культурною свого часу. Тобто не бійтеся проявляти себе, заявляти про себе. Зараз. Ось. Оу. Здається, я поки сам залишився. Окей, тоді я ще скажу кілька слів про літературу, про те, як проявляти себе. Варто справді дуже багато читати. І завжди знайдеться якийсь вплив зовнішній. І він буде не один. І дуже сильні автори, дуже стиль деяких авторів дуже сильно нав'язується самим письмом. Наприклад, Оксана Забужко, в неї дуже крепкий стиль. Якщо прочитати її роман, чи повість, чи оповідання, хочеться писати так, як вона. Довгі речення, тире, коми, все це скомпоновано, не короткі речення. Тобто є в письменників, стиль яких дуже нав'язливий, автоматично, сам по собі. Я досі розказую про... В нас трошки була проблема, я перепрошую. Так. Ось, я розказую про те, що є письменники, стиль яких просто те, як вони пишуть, дуже...
впливовий, дуже нав'язується читачу, якщо він хоче написати. Я щойно казав, що, от, наприклад, Оксана Забужко, в неї дуже сильний стиль, оці довгі речення, підрядні з комами, з тире, вони дуже так впливають. І якщо прочитати його, її роман, потім сідаєш написати якусь сторіночку, і вже хочеться так написати. Тобто, є такими реченнями складними. Та. Є письменники, стиль яких дуже впливає. Там це Довлатов, мені здається, що те. Хоча як Довлатов складно скомпоновувати. Ось, і завжди на початках творчості, навіть на довгих періодах, будуть письменники, які будуть впливати на вашу, на власну творчість кожного читача. Але цього не треба боятися, з цим варто боротися, не всіма методами, не повністю там викреслювати, не читатиму більше там Оксану Забужко, наприклад. А це варто всотати в себе і там певний час навіть дозволити собі бути, ну, писати під цього письменника, потім знайдеться інший письменник, потім інший. І так, зрештою, ви прийдете до розуміння свого стилю. Себе знайдеш. Себе, те, як ви пишете, як вам зручно, як вам краще. І якщо, я завжди кажу, що якщо людина, якщо ми говоримо про якогось письменника, то ми насамперед маємо на увазі його стиль. Ми говоримо про Хасько, і ми розуміємо, як він пише, плавно, мудро, ось так. Ми говоримо Оксана Забужко, ми теж розуміємо, як вона пише практично завжди. І ці стилі дуже впізнавані. Тобто письменник – це значною мірою свій власний авторський стиль. І над яким теж треба працювати. Ну, не те, що треба працювати, він, напевно, сам має в певний момент викреслити. Він викарбується з часом, правильно? Так, викарбуватися, так. Ось, тобто такі речі. Ну, дякую вам за розмову. Ми вже годину розмовляємо. Ви не втомились? Ні, все нормально. Дякую. Да. Ну, вже будемо завершувати, так? Хочете, зачитайте нам ще якісь свої вірші? Гаразд. Давайте я вам прочитаю буквально. Зараз щось знайду. Ага, власне, про обнімання дерев. Вірш називається «Наскільки сов вона мудріша?» Читала, знаю. Давайте. «Наскільки сов вона мудріша за опівнічну тишу? Напевно, на ціле гніздо. Її усмішка володіє мовою, якою ніхто не пише, ні після неї не писатиме, ні до. Прикладають ці вуста до себе, як подорожник до болю. Вони вбивають усі мікроби, від яких трохи серце коле. Наскільки подорожей вона далі від самої себе? Виходить із поїзда опівночі, йде обіймати дерева. Кожен, хто знайшов просвіт поміж своїх ребер, знає, що усі ландшафти в зіницю недаремно увібрані, відчуті й пригорнуті у обійми. Вона розглядає кору, ніби старі чорнобілі фільми. Нехай не забуде енергію, як забула у потязі записник. Нехай дерева і сови шепочуть їй у зелені сережки. Як же радіють просвіту в ребрах ті, у кого він зник. У неї не ребра, бо замість кожної кістки – стежка. Гаразд. Не буду описувати те, що не описати ніяким. Тому просто дякую і сміюся. Сміюся і дякую. Ось так. Книжка твоя. Супер, Павле, супер. Скажіть таке, останнє питаннячко маленьке, наостанок. Якщо ви відпочиваєте, де ви комфортно відпочиваєте? Десь на березі моря, там, я не знаю, в Турції, чи в лісі з палаткою? Я можу будь-де відпочивати. Мені, ну, а де комфортніше вам? Краще це, коли щось або активненьке таке трошки, або повністю
в природі. Тобто природі. Будь-яка природа, це або просто в ліс піти, або на пляжі лягти, але не так, ну, не просто на якомусь далекому пляжі, де або немає людей, де немає людей, які ходять і там креветки продають, наприклад, щось таке, на далекому-далекому. І краще, щоб це тривало дня 4. Тобто, щоб можна без готелів різних, без, ну там, намет якийсь невеличкий і ось таке. За 4 дні там вистачає повністю оновитися. І так далі. Хоча я люблю і якісь різні нові міста їздити і дивитися. Тобто, і я дуже люблю, наприклад, приїхати в якесь місто і спеціально походити півдня, просто ходити, але дивитися на його якихось, якісь різні архітектуру, та дивитися, як все це облаштовано в тому чи іншому місті. Тобто активно так ходити. Ось. Щоб цей дух пронизатися цим духом. Так. Повністю. Якомога більше охопити там за день, два, три. А потім приїхати і написати про це місто. Так. Якось так. Ось, наприклад, да, позаминулого року, чи минулого, ні, минулого року, ми їздили на острів Санторіні, це в Греції. Він такий невеличкий, він схожий трошки на бумеранг, ну так, півколом, півмісяцем розміщений. І я обійшов 22 кілометри він в довжину, я 12 кілометрів вранці вийшов з одного пляжа на інший бік острова, там де чорний і червоний пляж, під цю спеку, пішки пройшов 12 кілометрів, скупався на чорному пляжі і 12 кілометрів пішки назад пішов. Супер! Ось цей весь острів практично я побачив, як він живе зсередини, які там городи, де там коні пасуться, де там що вирощують взагалі, що пшениця, наприклад, чи жито, я не пам'ятаю, що там було, але в них такі, вони невеличкі, і вони, ну, не високі, не виростають високо, і вони його збирають просто в такі квадратні кубики, ну, чомусь так. Є там кілька міст, де, ну, це дуже популярне там туристичне місце, де є, фотографуються всі ці білі будиночки на схилах скель. Це просто, ну, вау. І захід сонця суперовий. Туди всі туристи приїжджають, всі бачать практично тільки оцю одну красу міста, а не міста, а острова. І мені йшлося про те, щоб його охопити так от своїми очима. Все побачити. Так відчути, як і древні греки, які приїжджали там вперше на острів, виходили з кораблів, і як вони його бачили. І приблизно я так намагався зробити. Їх очима побачити це місто. Так. Вас весь час тягне от кудись в історію. Напевно, так. Так, є таке, є. Є таке, да? Тому що, так, да, ну, життя коротке, а життя всіх цивілізацій, це вже трошки довший період, і чому б його не освоїти? В своє життя вкласти оцей величезне нагромадження іншого досвіду. Ось так. Добре, я вам дякую за розмову, бажаю вам більше мандрівок, більше знайомств, більше осягнути всього. Я дуже буду чекати, і ми, наша бібліотека і наші читачі, коли закінчиться цей карантин, і ми хочемо вас бачити тут. Дякую. І я думаю, зустрінемось ще. Дякую дуже гарно. Все, найкращого вам всього. До побачення. До побачення.